Українці представили концепцію та проекти до участі у всесвітній виставці «Експо-2030». Право прийняти наймасштабнішу експозицію в Одесі наші представники виборювали 14 грудня на засіданні 169-ї Генеральної асамблеї Міжнародного бюро виставок у Парижі. У заході взяли участь дипломати та працівники посольств 170 країн світу. Свої проекти країни-кандидати представляли в онлайн-форматі. Серед них – Україна, Італія, Південна Корея, Саудівська Аравія та Росія. На презентацію концепції проведення кожна країна мала 20 хвилин. Україну представляли віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свериденко та міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Всесвітню виставку «Експо-2030» пропонують провести на території одеських полів фільтрації поблизу Хаджибейського лиману у Суворовському районі. Локація відповідає вимогам наймасштабнішого заходу у світі. Має кілька сотень вільних гектарів землі у межах міста. Розробкою концепції займалися компанії «Грес Тодорчук» та «Федорів Ейдженсі», а промо-відео готувала команда «Хроніка». Переможця шляхом голосування визначить Генеральна асамблея Міжнародного бюро виставок, до якої входять 169 країн. Відбір відбуватиметься влітку 2023 року – за один день у кілька турів. Для перемоги потрібна абсолютна більшість – 85 голосів. Відзначу, що «Експо» є найбільшою міжнародною виставкою планети, яка сприяє економічному зростанню, зміцненню міжнародних зв'язків та розвитку інфраструктури. Захід проводиться кожні 5 років, а рішення про місце ухвалює Міжнародне бюро виставок. У 2020 році вона відбулася в Дубаї, у 2015-му – у Мілані, у 2010-му – у Шанхаї.